Називін дбає про слизову носа принижиттю. Називін. Найщиріші вітання глядачам нового каналу. Це шоу «Хто зверху». Його звати Богдан Шелудяк, а мене називайте сьогодні Леді П. То може все-таки Леді Ле? Ні, Богдасику, Леді П, бо П – це перемога. Побацим. Команди на сцену! Секс-символ. Дворазовий чемпіон України з пауерліфтингу. Актор, гуморист. Арам Арзуманян. А до речі, ось цей от кремезний хлопчина, він, наскільки я знаю, не любить, коли його називають секс-символом. Ні, бо я Арам. Ага. Але це ж не йому вирішувати, правда? Тим паче, що, друже, я готовий взяти на себе цю ношу. А, так? Якщо окей. Що, да. Не секс-символ, але головний кайдаш та чорний ворон, актор Тарас Цимбалюк. Слухай, мені сказали, що у тебе до мене є якісь питання. По-перше, Богдане, є питання, це інше шоу на новому каналі. По-друге, питань немає. Його веду я! Слухай, ну, якщо у тебе нема до мене питань, але ти знайшов час, аби вилізти на Гуверлу і задати питання до Марка Куцевалова, то після програми ми з тобою поговоримо. Поговоримо. Телеведучий, інтерв'юер, автор суперпопулярного проєкту на Ютубі «Розмова» Сергій Лиховида. Тисніч, подавай. Ну і я, капітан цієї команди, дуже скромна людина, у якої в Тіктоці майже 1,5 мільйона підписників, Богдан Шелудяк. А от ось тієї сторони Леся, яка покликала всіх своїх підписників сьогодні в команду. Друзі, що він таке каже? Якби я покликала всіх своїх підписників, тут би пів Києва стояло. Я вітаю свою жіночу команду, і сьогодні в ній грають найкрасивіші жінки України. Справа від мене. Дивіться, розказую. У кожної співачки є мрія. Хтось мріє отримати Гремі, хтось мріє заспівати зі мною дуетом, а вона мріє заспівати гімн України такого «Ще не вмерла України» на Червоній площі. Співачка Таяна. Ваші оплески. А тут біля мене стоїть ще одна розкішна дівчина. Дивіться, у кожної ведучої є мрія. Є. Хтось з ведучих мріє вести своє вечірнє шоу, хтось мріє вести замість мене «Хто зверху», а вона мріє такого, знаєте, одного ранку сказати на всю країну: «Шановні українці, Рашка капітулювала, ми перемогли». Ваші оплески, ведуча ранкового шоу «Ранок» у Великому місті Юлія Зорій. В кожної акторки є своя мрія. Хтось мріє знятися в голівудському фільмі, хтось мріє отримати «Оскар», а вона мріє надавати пописку тій поганій акторці Скабєєві. Ваші оплески, акторка Інна Приходько. Ну і що сказати про себе? Що сказати? Я капітан команди Леся Івана Нікітюк, людина, яка коли робить флюорографію, навіть той найкращий знімок виставляє в сторі в своєму інстаграмі, щоб це лайкали. Леся Івана Нікітюк, ще раз повторю для вас, якщо ви не почули. Дякую, Богдан. А ми пам'ятаємо. Ну, а ще я маю нагадати, що у нас сьогодні в студії, як і завжди, наша опора, наша надія, наші баритони мужики. Мужики! Це отакий баритон? Мужики! Це отакий баритон? Мужики! Та це тенор! Слухайте баритон! Дівчата! Дівчата!
Дівчата! Не чую! Дівчата! Мужики! Закладе зараз тебе! Мужики! Дівчата! Мужики! Скричали! Все, все, молодці, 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 молодці! Хочу звернутися до того, в кого є сьогодні теж мрія, щоб жіноча команда виграла. Пане суддя, я права чи ні? А от і побачимо. Я вітаю усіх наших глядачів біля телеекранів, у глядацькій залі, наших гравців і навіть ведучих. Я буду слідкувати за правилами і зроблю все, щоб сьогодні перемогли найсильніші. І це будуть мужики! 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 Дівчата! Я зараз злечу! Я злечу зараз! Дівчата! Дівчата! Тим, як почати гру, я хочу, і ми всі з вами, хочемо подякувати всім тим, хто щодня доводить, що українці були, є і будуть зверху. Дякую захисникам, дякую захисницям, силам оборони. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворога! Отже, наша програма складається з 7 раундів і фіналу. Ціна кожного раунду – 2000 гривень. Але переможець раунду може отримати додаткову 1000 гривень, правильно давши відповідь на бонусне запитання. Але все вирішиться у фіналі. Та команда, яка переможе, подвоїть свій виграш, а та, яка програє, піде звідси плачучи чоловічими сльозами, такими великими рюмсалами піде звідси. А люди будуть проходити такою, навіть не будуть дивитись в їхній бік. Ну, це ми ще побачимо. Перший раунд! Це шоу «Хто зверху?» Перший раунд має назву «Руки-ноги». У чоловічої команди вже на руках з'явилися спеціальні лапи з літерами, а ноги свої вони запихнули у ті великі лапи, на яких є букви у кожного по 4 літери. За допомогою них ви будете складати відповіді на ті запитання, які буду ставити я. Одне слово – один бал. Немає слова – немає бала. Більше вгаданих слів, більше шансів на виграш. Я запрошую вас всіх от сюди. Давайте, пацани, не наступай на мене. Не наступай. Отуди, отуди, по одному. Дивіться, головне, запам'ятайте, які у вас буде літери. Як тобі йдуть ці ноги, клас. Не тільки після вас, капітан. Я все ношу оверсайз. Капітан, зірка нашої команди, капітан Топчик. З Богом, хлопці. Час пішов. Безпілотний літальний апарат. Байрактар, безпілотний, дрон. Де? У мене Р, у кого Н, де? У кого Р, у мене Н, О. У мене є О на нозі. Нема, на руці. У тебе там О? Так, все О, да. Дрон. Є. Стрілка на екрані комп'ютера рухається разом із мишкою. Курсор. Курсор. У мене що? У мене О. Курсор. У мене У. У мене У. У вас Р взагалі є? Куро. Се, у тебе немає Се? Курор. А, в мене ж Се, точно. Курсор. Так, Є. А де Р? Де Р? Є Р, так. Маленький мотоцикл – те саме, що мотороллер. Що? Маленький мотоцикл. У мене де? О. Скутер. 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 Тоді Р в мене. А у мене? У мене де? Де? Скутер. Р. Давай, Р. Син. Є. Синонім до слова тулуб. Чоловічий накачаний. Діво. Чоловічий накачаний. Торс. Торс. О. О в мене. У мене то. У мене то. Давайте. Торс. Р. Давайте Р. Тарас. Кого торс той показує? Я теж О показав. Міцний канат, ним користуються вантажники і альпіністи. Трос. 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 Т. Р. О. С. Поставте. Хтось С поставте. Тро. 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 Це С не в тебе? Ні. Є. Траси. Траси. Забери, забери. Є. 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 У дорослої людини їх 32. Стоп. Час вийшов. Нормально. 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 Це було зуби. Два рази. Зуби 32. Насправді не так важко було нахилятись. Арам, арам, двома. Ходімо. Давай. Квейра майже виходила. Було як треба. Сергію, після вас. У них танець-контент був, знаєш, там такі просто. Сергія. Це було нелегко, але я вже бачу, як дівчата тремтять. І хочу починати. Будь ласонька, дівчатка, виходьте. Ти йди на нього. А ти йди на нього. І так далі. Ти йди на нього, на того Богдана. А ти тільки поди. Як на лижах себе відчуваєш. Добрий день, студія. Що ж, тоді починаємо.
той, хто веде за собою людей, є для них авторитетом. Ну, хто це? Лідер. А ти мені лідер. Скажи. Лідер. Лідер. Так. Лідер. У мене є Р. Л. У мене Е. Л. Я Р. Ди. Де. У мене Р. Богдане, ви повільніше читаєте. Добре. Читай давай! Американський переносний протитанковий ракетний комплекс. Всі його знають. Бляха! Це його патріот? Ні. А хто? Оте, що з рук. Хаймерс? Ні, з рук. Байрактар? Навіть дітей так називають. Ларі, Іріс. Байрактар? Джавелін! Джавелін! Джавелін. Я роблю ти? Я роблю ти? Я роблю жи? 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 Я в кінці, я в кінці. Д-В-В. Жа-В. Джавен. Джавен. Л. Ін. Є. Ли. Є. Ін. Столовий прибор для перших страв. Ніж, вилка, шо? Ніж. Ложка, ложка, ложка. Л. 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 Я роблю жи? Я роблю жи? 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 У мене нічого. О, дайте ли. Ли. Дайте Л. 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 Дайте Л. У мене нема. Л. Дайте О. Отут вони й погоріли. Туди, сюди, сюди, до мене, до мене, до мене. Маника останнє, все нормально. Ложа, ложа, ложа. Як ложа? Ложка. Не треба. Ложка, є. Є. З нього роблять коробки. Що це таке? Картон. Картон. У мене ар. У мене ар. Кар, кар. Я роблю ти. У мене ар. У мене ар. У мене ар. Володар. Кар. Ти. Кар. Ти. Он. Ну, ладно вже, ладно, ладно. Ти молодець! Спасла команду, врятувала. Юля врятувала команду, молодці, молодці. Якось хотілося, щоб Леся Іванівна частіше «же» показувала. Капітанша трошки тупила сьогодні. Леся! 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 Пане суддя, здається, дівчата встигли скласти останнє слово, але я б на вашому місці їм його не зараховував. Але ти не на його місці. А насправді, дійсно, ви не на моєму місці, пане Богдан. Дівчата разом 4 слова склали правильно. Вітаю! По слову на кожну. А чоловіки? Суддя. Хлопці! Щодо останнього слова «трос», лише фактично на останній секунді вони додали літеру «С» і тим самим склали 5 слів правильно. Перемога чоловіків! Красавчики! Мужики! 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 Ще! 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 Мужики! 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 Ой-ой-ой, шки. Лисюнчик, а що там у нас, може, бонусів якихось нам насипиш? Це що означає, Богдан? Що ти зараз до мене такого заговорив? Заговорив. І кажеш мені, щоб я тобі бонус не читала? Бо хочу 1000. Не встидно тобі? Ні. І хто я така, щоб тобі відмовляти, скажи мені? Богдан, читаю вам бонусне запитання. Шановні чоловіки, ми з Богданом Шолодяком проводимо опитування і вже маємо відповіді на це запитання у відсотках. Вам зараз потрібно вгадати цей відсоток з похибкою плюс-мінус 10%. Увага, запитання таке. Скільки відсотків жінок присилають подругам скріншоти листування з чоловіками? Я думаю, близько 65. Я думаю, що є частина, яка не ділиться з подругами чи боїться заздрощів. Юля, чоловік дивиться програму. Сьогодні точно дивиться. Що робити? Так скільки? Нікому не надсилаю нічого, нікому не надсилаю. 50? Я думаю, 60. Давайте 55, це буде 65 і 40. Давайте 69, от просто. Ні, не дуже то просто. Зараз про статистику, Арам. Дівчат, скільки ви вже встигли скрінів відправити своїм подругам за цей момент, поки ми обговорювали? Ой, ми не розчули, Богдан, що ти спитав? Що? Як? Хто? Скажи, відсоток. 55. 55 відсотків. Я приймаю цю відповідь. Увага на екран. Сюди! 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 Мужики! Мужики! 55. 10. Так. Мені вже це не подобається. Мені взагалі не подобається. Заскриньте, будь ласка, цей момент. Заскриньте цей момент, пане Сім'я. Дуже не подобається мені. Це що виходить? У мене є гарна новина для чоловіків і для дівчат. Власне, для чоловіків ви отримуєте бонусну 1000 гривень. Для дівчат написав мені щойно Сергій Притула. Побажав всім успіху. Крім мене. І чомусь написав, що вболівати він буде за дівчат. Нарешті!
Нарешті! Нарешті! Нарешті! Бачите, які часи, такі зміни. Але, нарешті, дівчата, у вас 0 гривень на рахунку. Це нічого не змінює. Поки що. Зато у нас є любов притули. А скиньте скрін цього повідомлення, пане суддя. Пан Лиховеда, увага на екран. Буду вболівати за дівчат. Гарна зйома, передав. Буду вболівати за дівчат. Чоловіки, у вас з'являються перші гроші. 3000 гривень. Папосіки летять до нас. Па-ба-бам, па-ба-бам. Ну я так і знав. Чудовий початок. Немає щастя в мене в очах. Наступний раунд називається «По губах». Зараз гарнесеньким дівчаткам нашим винесли вже навушники, вони їх надягнуть на вуха. Олеся буде вам розказувати щось, і ви повинні зрозуміти, що ж вона саме каже своїми гарними губами. Я слова буду читати. А, це слова називаються? Вказати тако. Тако буду казати «Богдан». Богдан, я вмію читати. А чи вміє читати «По губах» твоя команда? Зараз дізнаємось. У вас 90 легко. Секунд. Хто більше вгадає слів у цьому раунді, той і переможе. Ну що, я вас прошу. Проси. Лесь. Я люблю, так, як мене просять. Так, нічого не чути. Давай. Ой! Вау! Тако трошки на вушко сюди, на праве чи на ліве, щоб нічого не чути. Слухайте, дійсно нічого не чути. Трошечки далі, Богдан. Та далі. Походу, так, я нормально? Ні, там зараз лелі. Так добре? Так добре. Що таке? Так гарно. Там, походу, після пляни. Так подобається. Угу. Ну що, час пішов. Кобра. Кобра! Кобра! Поцілунок. Поцілунок. Простиня? Поцілунок. Малюнок? Поцілунок. Палатка. Палатка. Бананка. Панамка. Палатка. Палатка. Панянка. Палатка. Банал. Палатка. Палатка, Таня. Панал. Паналка. Палатка, Таня. Ковбой. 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 Молодець. Та що таке? Цвях. Цвях. Сват? Цвях. Свято? Цвях. Іван? Цвях. Іва? Цвях. Нива? Цвях. Жнива? Цвях. Юля, цвях. Цвях, Юля. Можна я піду? Можна, можна. Навігатор. Навігатор. Ого, навігатор. Навігатор. Ого. Борода. Ворота. Б. Болото. Борода. Барітон. Борода. Борода. Цимбали. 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 Ти що таке? Крило. Крило. Тіло. Крило. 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 Щось там. Є! Yeah! Нормально. Таяно, від усієї чоловічої команди дякую. Як я домовлялась? Я болото, я не поняла. Давайте мені навушнички. Так, хлопці, швиденько, надягаємо навушнички. Ні, а що це перше слово було, ти мені скажи? Ну і виходимо. Пацани, якщо що, йдемо сюди, ось так. Богдан, по-перше, довго, якщо що, ти мене зразу відправляй. По-друге, я хочу бачити твої робочі губи. Оу! Давай. Час пішов. Целюліт. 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 Тіло. Целюліт. Целюліт. Красавчик. Ого! Молодець. Балерина. Балерина. Паляниця? Балерина. Паляниця. Видно, що українець. Балерина. Паля... Давай, українець справжній. Манікюр. Манікюр. Притула? Да! Да! Манікюр. Ку... М. М. Б. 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 М. Б. Манікюр. Приют. Давай в приют. Фен. Фен. Ва... Фен. Фи. Фи. Фен. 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 Красавчик. Бікіні. Бікіні. Приз. Бікіні. Пліє. Пель. Бікіні. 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 О. Мігрень. Мігрень. Мені одразу йти. Мігрень. М. Ігрень. Мене. Мігрень. Мірка. Мирка. Мирка. Мігрень. Мрія. Мрія. Мігрень. Давай за мрію вперед. Хаймарс. Хаймарс.
А. Хаймерс. А. Х. Хаймерс. Хи. Хаймерс. Перша літера. Давай. Мальви. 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 Марвін. Мар. Мальви. Мальвіна. Мальви. Почти, почти. Мар. Мальви. Мар. Мальви. Давай, Тарасе. Ей! Там був Хаймерс. Красавчик, Хаймерс був. А тут були мальви. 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 Ну я чуть... Мальви, ні, ви молодці. Ну у нас були побільше слова. Ти мене зарано відправив. Молодці, але не з тієї сторони трохи молодці. Я поняв. Я можу без судді сказати, що жіноча команда сьогодні перемогла. А я хочу послухати суддю. Пане суддя, може ви нам скажете краще? Я зараз вам щось скажу. Чоловіки, ви вгадали целюліт? Фен бікіні. І бікіні. Та ми просто готувалися грати проти жінок. Ой, вибачте, що ми мальви не вгадали. Беремо їх їхню зброєю. Три правильних слова. І бікіні в подарунок. Заносьте у студію. Чотири мужика і три слова. Дівчата. Да. Дівчата. Да. Лесі Іванівна. Так, пане суддя. Я розумію, що ви любите своїх дівчат. Дуже люблю. Цінуєте. Обожнюю. Але коли ви... Наклеп. Намагаєтеся... сказати дівчатам поцілунок, не обов'язково ще його й підказувати вашими красивими губенятами. Як вимовити по? Лише поцілунком, по, бо так вимовляється цей склад. Поцілунок, я сказав. Дівчата, цілуйтесь на здоров'я, але поцілунок я вам не зарахую, бо там була підказка з боку Лесі Іванівни. Поцілунок, по. Але щось мені здається, що нам це все одно не допоможе. Але вам це все одно не допоможе, так, хлопчики. З рахунком 5-3 перемагають дівчата. Усім по-цілунки. Дуже люблю слухати свої пісні і те, як ти читаєш бонусні. Хочеш, я тобі заспіваю бонус? Ні. Тоді я це і зроблю. Скільки відсотків чоловіків хоч раз займались віртуальним сексом? 150! Давайте зразу так. Половина, менше половини чи більше? Більше. Мені здається, більше половини. 160. Давайте 70, мінус 10 буде. Віртуальним сексом це як? Давайте уточнимо. Це через відеозв'язок віртуальний секс, правильно? А, все. Скоріше за все так. Я думаю, ну, скоріше за все. Ще й таке є. Давайте 70 і буде або 60, або 65. Добре, дівчата. 69 – це хороше. 3, 2, 1. Буде багато. 66. Гаразд, дівчата, ваша відповідь. Лесінька, хто? Ми порадились, і Юля Зорі вирішила. Юлічка, дайте відповідь, будь ласка. Нам дуже подобається цифра в 69. А відповідь у вас яка? А відповідь 68. Добре, то 68? Звичайно, Юля скаже 68. 68%, ми приймаємо цю відповідь. Покажіть нам, будь ласка, на екран правильну відповідь. Боже. Отак от. Пане суддя. Дівчата, ви трошечки заплуталися, власне, у самому запитанні. Так. Мені здається, це вас і підвело. О, бачите як. Дівчата, не даю бонус 100 тисяч гривень, але у вас з'являються перші гроші. 3-2 в 1000 гривень. Чоловіки поки що попереду. Ну це поки що, це поки що. Не на 1000 гривень, а на 1000 гривень. Продовжується програма «Хто зверху?» і на черзі раунд номер 3. Називається «Кнопка». Ви вже бачите біля мене ось така кнопка рожевого кольору. У чоловіків вона блакитна. Що зараз буде відбуватися? Ми будемо слухати відомі композиції. Ми будемо вгадувати їх. Той, хто перший здогадається, що це за композиція, натисне кнопку, принесе команді 1 бал. Але є невелика дрібничка. Потрібно назвати виконавця і назву композиції. Якщо і перший, і другий вірно, ви принесете своїй команді 1 бал. Всього 9 хітів. Та команда, яка першою
вгадає 5 пісень, автоматично виграє раунд. Я запрошую команду ближче до себе, ставимо рученята на кніпочку. Так, хлопці, підходимо. А ви теж до мене дивіться, можете підходити. Дивіться, проти нас буде сьогодні дві співачки. Ти ж в піснях чітко, да? Я не чітко в піснях. Трек номер 1. Хто хоче, натискає. Що це? Ви дивитесь. Це ще не написана пісня? Щось знайоме. Щось дуже доброго знайомо. Вечора, ми з України. Це не доброго вечора, ми з України. Ні, підожди. Бо, ні, не доброго вечора. Це може бути калуш. Добрий день, Врібаді. Якщо вони зараз неправильно. Добрий день, Врібаді. Джонсонюк, прем'єр Джонсонюк Борис, танки гриз, як Барбарис. А прем'єр Джонсонюк Борис, танки гриз, як Барбарис. А хто співає? Мюслі UA, а прем'єр Джонсонюк Борис. Да, приймаємо цю відповідь. Добрий день, everybody. Дівчат. Пане суддя, а чи правильно дівчата сказали назву пісні? Підкажіть, будь ласка. Слава Україні. Щось мені здається, що вони неправильно відповіли. Пане суддя. А пісня називається... Леся Іванівна, як ви назвали пісню? Пісня називається «Добрий день, everybody». А я що сказала? А вже все. Леся Іванівна, при всій повазі до Бориса Джонсонюка, я вам не зараховую бал. Він переходить автоматично чоловічій збірні. Пісня називається «Добрий день, everybody». Давай такої стратегії будемо тримати. Отлично, нас все влаштовує. Це наша тактика. А так ви так будете грати? Ми будемо не грати. Дуже пахне поразкою, дівчат. Смел. Давайте наступний трек. Сорі, бать, ми вже нажали кнопочку. Фаррел Уільямс Хеппі? Так. Саме так. Фаррел Уільямс Хеппі. І назва, і все тут чітко. А як вам моя англійська? Ідеально. Ми такі ідеально. Хеппі, правильно дали відповідь. Thank you very much. Такі, знаєш, я просто не по нашій цій. Може, навіть... Хоч не ви ритм двигали. Не вірю. Я не знаю. Ладно, ці, ну Арам вже в танцях був. Я не знаю. Боже. Happy. Може, на цьому зупинимось? Наступний трек, будь ласка. Так, зібралися. Це що за музика для масажу? Пацики з Франика, Марічка. О, Марічка. Марічка. Шазам там включить. Ні, Леся Шазамівна, я її вже називав так, правильно? Вона знає просто з першої ноти пісні. Ти мені заспівай, мені без шансів, тут. Мені без нього про притул. Мені без нього усе не миле, мені без нього усе не то. Що ви їм плескаєте? Давайте вже, будь ласка, наступний трек. Це красиве. Це щось за кордон, точно. Я не можу. Це? Як він впевнений? Мені здається, що це Eminem. Ого. Може, якась рибчина, тільки я не думаю, що він співав. Вони зараз нагадують, і нам приходить бал. Ти точно знаєш. Це ж цей во. Мені без него усе не мило. Лірик-версія. Може, це Кані Вест? Може, це Кані Вест і Ріана щось там? Та ні, це сердючка. Я ось тут точно пам'ятаю чітко Емінема. А тільки от як вона називається? Давай тоді докручувати. Емінем і Ріана? Ти впевнений? Ні, не Ріана. Не було у них фаєр, щось там провело кліп. Є у них пісня разом. У них монстр. Тільки це не було. Це дуже швидко. Про вогонь. Я пам'ятаю кліп, там був вогонь. Fire love, можливо. Так, можливо. Love in the fire. Fire in the fire. Це всі англійські слова. Ми в школі німецької вчали. Так, together be first, ребята. Together be first, пісня. Together be first. Eminem and Rihanna and fire. Я згадав. Це пісня Емінема та Ріани, а мені подобається, як воно горить. Англійською, будь ласка. I like her and fire. Ну, так. Ріана і мене. Because I like the way it hurts. Just gonna stand there. Як з Бійонсі путає. Що, це бал? Це бал чи що? Так, я думаю, ні. А мені подобається, як воно буває. Нам бал? Так що? Все, бал назад віддали.
Віддали бал нам. Хлопчики, Богдане, ви тут жартували так. І майже влучили в правильну назву. Але майже. I love the way you lie. Як так, ти брешеш, сказали, а не ти гориш. Згоріли хлопці, бал переходить так. Дівчатам. Так! Давайте слухати далі. Та що ж це за вечір мідляків? Ліричне. Це, напевно, щось наше, але що це таке? Це не білий сніг. Та, це не вигітайся поволі. Да. Думаю, так. Тихо, скажи мені. Юля. І ще стояна така. Це моя пісня. Вибачте, не зразу. Що ви там казали? Це Вірка Сердючка. Ти біжи, берег моя колія. Відповідає. Заспіває. Леся, це Санду Леся. І відповідає, і ще й заспіває співачка Таяна. Це Тіна Кароль і Юлія Саніна. Вільна. Мої стіни бачили слів. Мої стіни чули моря зі слів. Стіна заробила моя. Вільняли ріки, мої моря. Це моя помилка. У мене ж рінгтон такий стоїть, поняв? Нічого. Наша перемога попереду. Шайрать. Просто на своє місце. Там чекали ріки, твої моря. А тепер я на волі є. Ти біжи лиш перед моє коліє. Наступний трек, будь ласка. Ні, тихо, ми не нажали. Я просто не здамся без бою в цій програмі. І Славко Вакарчук хоч і не тут, але він тут. А доведеться. Океан Ельзи, я не здамся без бою. Я не здамся без бою. І це наша відповідь їхній команді, ми без бою не здаємося. Давай, тримайте разом. Давай. Отой, на Сергію руку натиснув. Отой красивий, середущий. Але сьогодні, знаєте що, минулий раз як був, ні одної пісні не вгадав. А ми це я. Ми команда. Ні, ну, це, ну, таку пісню гріх не вгадати. Минулого разу і обставини інші були, і команда, і капітан. Діти з двох місяців вже, діти грудного віку вгадують. Ще в животі знають цю пісню. Це зараз українці малі народжуються. Перше, я не здамся без бою, потім Путін а потім аж мама. Моцілунок. Давайте далі. Давайте, нам треба відігруватись. Знову музика для масажу. Та що ж це за? Знімаю за серця, тайський масаж. Масажу. Це така смішна сказала. Тайський масаж, давай поки зроблю, масажу. Музика підходяща. Я, ну просто, я геть Боже, не знаю, що це за пісня. Це вам заліє чи без? Чекай, може, нормально. Чекай, може зараз хоч. А приспів де? Просто музика така. Ну це все, це нема приспів. Це і є приспів. Це просто, ну, щоб ми... Медитуємо. Пане суддя, це у вас телефон, може вам телефонують? Телефонувала Джамала, передавала привіт. Це Джамала? Шлях додому. А я ж сказав! У нас кнопка не спрацювала! Подивіться, я сказав! Подивіться по фарі, натискав! Я до судді сказав, що це Джамала, шлях додому. Він сказав! Дякую, Богдане, але підказку мені я теж не зараховую. Наступний трек. Це вже дзвонять комусь зі старшого покоління. Це я йду! Боже, що це за пісні? Ура! 11-го А-класу запрошуються на випускні на чолі з класним керівником. Як голуби вилітають з Качурою, Галиною Степанівною. Друзі, це був прекрасний рік. А що це може бути? А це не... І нехай ці лебеді відправлять вас у доросле життя. Ну давайте вже відповідайте. Як він? I'll be there, ні? Що? Класно, дівчата. Дівчата, ви що там, викликаєте когось? Дівчата, ваша відповідь. Що? Bon Jovi, It's My Life. Дякуємо, дівчата, дякуємо. Дякуємо за бал. Так ми і планували. Леся Іванівна, are you sure? Іванович образився.
Це остаточна відповідь? Ні. Always, I'll be there, I'll be there forever. And I will. Bon Jovi, always, скажи. І це правильна відповідь. Ні, це не чесно. Я не впевнений, що так можна грати. Це випадково, як люди. Це читерство. Я наголошую на тому, що це читерство. Так не робиться. Так не буває. Рандом так не стріляє. Ну, якщо хочете, можемо включити ще один трек. Я думаю, що треба ще один. У нас 4-4, наскільки я пам'ятаю. 4-3, Богдане. Це ж... Це... Ірина Білик, ти мій. Ти мій. Туруру. Ти мій. Лесь, та твій я вже, твій. Ми всі тут ваші. Кажіть вже відповідь. І на Приходько. Я думаю, що я виживу після цієї відповіді. Не хвилюйся. Я думаю, що це Ірина Білик, ти мій. Ти мій. Блін, я ж казала. Молодець. Іди сюди. Молодці. О, Боже. Молодці. Ти мій. Кажуть назву треку, вони приходять у мій дім, кажуть назву треку, але це роблять це там. Без вона поваги. Вона мені сьогодні подзвонила, сказала, що не буде більше так, сказала, що вона його дружина, а я ніхто і звуть мене ніяк. А будуть нарешті пісні чоловічі, а не ось ці всі сльози? А ці я кажу, що це ти? Ну, дивись, що ніколи не плакав, чи що? Сергію, приходьте ще наступного разу, дівчата. Дивом, ви перемагаєте 5-3. Дівчатами переможемо у фіналі. Ми собі, знаєте що, влаштуємо суперпаті. А поки у нас з дівчатами приємна пауза. Спонсор показу торговельна марка Chipsters. Хрусь, перекусь. Ну, як сказала по Леся Іванівна. По одному чіпсику для хрусь, перекусь я передаю. По одному тільки, по одному. Більше не їжте. Лежіть мені на вечерю. Зараз вони поїдять, розслабляться. Будь ласка, пригощайтесь. Боже. Ням-ням-ням. Вау, вау. Бонусне. Так, Лесенька. Скільки відсотків чоловіків сварилися з дівчиною через спільне фото, яке вона виставила в соцмережі, не спитавши у нього? Я взагалі не розумію, чого сваритись? Чого сваритись? Виклала та й виклала. А як ти хотів? А як ти хотів? Дівчата, і пам'ятайте, щастя любить тишу. Щоб тобі варили їсти, щоб тобі прали шкарпетки, твою білизну, і ще, щоб ніхто не знав про ваші відносини. В принципі, не сварився, бо всі фотки нормальні були. Всі фотки були. Вони пройшли всі рівні акредитації. Всі фотки чудові такі. От він такі. Каже, викладай. Ні, ну він не любить просто зі всі змережі, тому я в основному запитую. А я свого чоловіка запитую, можна викласти? А потім дивлюсь, нема чоловіка в мене. Я якби теж так думаю. Я теж, якщо чесно. Мені, якщо чесно, здається, що більшості чоловіків тупо все одно. Тобі так здається. Менше половини. Менше половини. Ну, 40, 35 і буде. Ті, які ображаються, да, правильно? Ті, які ображаються, менше половини. 40? Я думаю, їх менше. 50. 35, може. 35-40. Дівчатоньки, а ну скажіть нам, будь ласка, скільки ж все-таки дівчат зафейстюнили себе, а чоловіка ні, і тому чоловік образився? Скільки відсотків? Ми вважаємо, що таких, як ти, 32%. А покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь. 32%, да, ви сказали? 32. Добігло. Молодці! Ну що ж. Що ж? Пане суддя, скільки в нас грошей? 5000 гривень в дівчат, 3 в чоловіків. Непогано, нормально. Тут треба заряти емоції трошки, мужчинчики, давайте. Дівчата, 5000 гривень у нас на рахунку, ми виграємо. Підтримка яка у нас, бачите? Причарували якось вони мою команду, але зараз я їм розкажу, як треба грати. Так, пацани, знати, більше на ці провокації не вийде.
«Хто зверху» продовжується, і наступний раунд з оцим. Як ти мене назвала? Я хто? Не я хто, а хто я. Раунд називається «Хто я». Раунд «Хто я». Перед вами дві картини, і у кожній з цих картин є отвори для голів. Що дві картини? Три картини? Дві, яка картина стоїть? Наші учасники з кожної команди по черзі. Їм потрібно буде вгадати, ким вони стали за допомогою цієї картини. Питати у своїй команди можуть будь-що, але команда повинна давати відповідь лише так чи ні. Я викликаю на сцену Арамчика. Хочу Арамчика. Так і знав, що ти хочеш Арамчика. Ти впораєшся на всі 100%. Музики! Є! Проходь тихенько туди за картину. О, Боже! Яка пошлість. Так, підходьте сюди. Ми все чуємо. А я люблю пошлості. Будемо вгадувати. Ми все чуємо. Ай! Арам. Леся, не кричи. Лесь! Дивіться, яка довольна вийшла. Час пішов. Я живий чи не живий? Ні. Ні. Це статуя? Ні. Ні. Машина? Ні. Ні. Це їдять? Ні. Ні. Це ріже? Ні. Це столовий прибор? Ні. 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 Чувак, абсолютно не це. Чи щось ріденьке? Ні. Це тверденьке? Ні. Це одяг? Зайди з іншого боку. Тихо-тихо. Я вже зайшов. Почни спочатку. Я не живий. Ні. Це місто? Ні. Та пересити. Що це може бути? Я не людина, тварина, нічого такого. Тварина! Я не людина. Мафа. Інше. Не людина. Робот? Ні. Та що ж таке? І штучний інтелект? Я не знаю, що. Перебирай. Не людина, камінь, статуя, це може бути пісок, це корисні копалини. Ні. Це планета. Ні. Це важко, пацани. Це статуя, це будівля якась. Ні. Синій хоч щось так буде? Буде. Це не їдять, не п'ють, нічого. Це буцають ногами, це не м'яч. Це якийсь мультяшний персонаж. Машинка. Ні. А що це може бути, блін, мультяшно? Чашка, келекче, шапка, головний прибор. Що, бляха, муха. Це український мультик? Ні. Ні. Офігенно, класно, так? Да? Так. Красавчик. Дякую. Ти молодець. Блін, я боюсь... Арам, окреме дякую за ріденьке і тверденьке. Це було топчик. Тобі допомогло? Це не людина? А ти не питав. Ти ні, просто питав. Сам я живий чи не живий? Ну, питав? Але ти не питав, людина чи не людина. А, ну, в принципі, так, да, воно ж мертве. Воно холодне. Ідеш до нас з командором. І команда ще й винна. Ні, ну, слухай, ти старався. Та старався. Ти б гадав, я б не вгадав. Ніколи ну, добре, добре, добре. Зараз знаю, подивимось, як ви впораєтесь. Тому що, як ми бачимо, була непроста така у нас задачка. Богдан, хто тобі подобається з цих дівчат найбільше? Лесь, тебе я визвати зараз не подумай. Можу. Не можу тебе визвати. Зате можу забрати з собою Юлю Зорій. Юлечку! Юлечка, давай, давай. Юлечка, з Богом. Давай, став давай, багато потім. Запитань. Добре, давай, Юлю, в тебе давай. Так, дивіться. Сюди? Значить, сюди. Угу. Так, стаєте, щоб вам було зручно, щоб мікрофончик заходив туди теж. Ну, не ріденьке і не тверденьке, зразу кажу. Є. Все, стоїмо? Добре. Ну що, ви готові? Так. І я відкриваю. Приходь, давай, давай. Я живе, не живе? Так, живе. Я людина, яка зараз живу? Так, я артист, я артист. Я співаю, я в кіно. Я співаю? Так. Я український співак. Так. Чи співачка? Я винник? Ні. Я жінка? Ні. А хто? Чоловік? Так. Ага, добре, я чоловік, а я дуже відомий. Я старий, молодий. Супер відомий. Я старий. Так, так, підказка. Я молодий виконавець. А я в групі чи сам співаю? В групі співаю. Так, так. Добре, я бумбокс, як він, Гливнюк, я Океанельзи, я Карчук. А мене, нас багато в групі? Троє? Так, так. Троє? Ні. Більше, п'ятеро? Так. Підказка два. Так, українські пісні ж, правильно? Так, так, так. А це щось, я новенький чи я без обмежень? Ну, у мене багато зараз нових свіжих пісень, правильно? Так, так. Ні. Ну, я давно на естраді, ну, на сцені.
На сцені я давно як виконавець групи? Ні. Недавно? Ні. Я молодий виконавець, правда? Так. Так, я молодий виконавець. А я на Євробаченні був? Так! Я Калуш? Так! Молодець! Пане суддя, чекаємо на ваш вердикт. Швидко, якісно, ну і найголовніше, що за 61 секунду все ж таки ми маємо результат. Перемога дівчат. Браво! Юлічка, дякую. Дівчата! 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 Мужики! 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 Дякую, пане суддя, мені немає що додати. Тільки хочеться сказати, читай, Богдан, мені бонусне. Скільки відсотків чоловіків хоч раз прикривали своїх друзів, брешучи їхнім жінкам? Так. Половина, більше половини. Ну, тако може бути 50, а, ні, і давайте. Воно буде туди-сюди. З мого оточення ніхто такого не робив. Ні знаю ні однієї людини, ні одного чоловіка, хто б так прикривав своїх друзів. Це половина точно чи може бути? Так, да, ну точно, 51%. Точно, 41-61. Точно половина. Дівчат. Ви готові? Я особисто я бачила таке купу разів, як дзвонить, а той з кумом сидить на гаражах, квасить і каже: «Твоя дзвонить, мене нема». 100% таке було, ми думаємо, що це як мінімум половина, а так, щоб це виглядало як контрольний пакет акцій, ми скажемо 51%. А що ти робила з чоловіками в гаражах? Як ти це побачила? Які були обставини? Я у вільний від роботи час. Сплю, ходжу на манікюр і перебираю карбюратор. Добре, 51% ми приймаємо, будь ласка, покажіть нам правильну відповідь. Ну, на тоненького. Просто геніально. Просто один в один. Вообще, як добре, що це було. Будь ласочка, давайте нам ще копієчку тако в нашу лочку. І я вам дам, а чоловікам за те, що брешуть, нічого не дам. Правильно. Чоловіки, у вас там, здається, 3000 гривень на 4. Нормально. А в дівчат 8000 гривень. 8 – це число безкінечності. Ми безкінечно будемо безкінечні. Вигравати в цьому шоу. Браво! Дівчата! Браво, дівчата, мої овації. Ми просто... Що вам сказати? Ми просто молодці. Мужики! Мужики! Нічого-нічого. Зараз у нас буде можливість показати, як треба грати у фіналі. Перемагати у фіналі. Не зважайте на мій зовнішній вигляд, бо у нас зараз раунд обмін ролями, де чоловіки виконують якісь жіночі завдання, а жінки роблять якісь чоловічі справи. Ну що ж, дівчата, хлопці люблять, як ми бачимо, вдягатись у різне цікаве вбрання. І не тільки. Ще вони роблять дивні рухи ногами, руками, на спині, на голові. І називається це брейкданс. Владиславе, виходьте, будь ласка, на паркет. Це треба повторити, дівчат. А, обалдеть. Сильно. Швидка поруч тут просто, якщо що, то. Вам не треба все повторювати, а лише три рухи, які вам покаже Влад. Будь ласка, давайте, Владислав. З правої ноги раз, два, три, чотири, раз. Це був перший рух, тепер другий. Владислав, давайте далі. О, та це взагалі легко, це я навіть... Даже... Єй, це був другий рух і третій рух. А йдіть зразу з цим пульсом. Дівчат, це легко. А чого дівчата у нас не в спідницях, я не розумію? У мене є записка про звільнення від фізкультури від мами. У нас у всіх записка. Ну що це не чесно. Ми люди не молоді. От я тільки на голову, мене давлення зразу повишається. І це тільки подивилась. Хто йде перший? Лесь, хто йде перший? Ваші оплески, Таяна. Той, хто вміє хоч трошки танцювати.
Фу, давай. Успіхів. Дорогенька, ми з тобою. Ладно, давайте. А тільки-тільки. Так, ти ще. Оу. Ю-ху! Другий, да? Я не... Але це гарно. Що це було? Вона, як хореограф, додала ще свого. А тут взагалі легко. О, нічого собі! Підходить. Після цього конкурсу Таяна буде співати «Бо тебе кохає ця пластична жінка». Непоганий. Але перемоги це їм не принесе. І балу навіть не принесе, бо треба всі три. Я зрозуміла. Тобто ти так, да, рішила? Значить, дивіться. Краще вам того не бачить, ну така у вас доля. Але вже прийдеться дивитись. Поїхали. Нормально, нормально. Вау, вау, вау! Опа! А от і козирі пішли! Як на хусточку! Хорош, хорош! А винесіть їх ту сумку, щоб поставити там посеред танцполу! Я не пам'ятаю, як, коротше! Як це? Як це? Отак, да, супер! Ой. І головне, в уверену позу стань! Ой! Ой, боже! Не засмучуйся, якщо що, куртку продаси і там в команду докинеш. Так це твоя, Богдан. Це не моя, це не моя. Джинса дорога. Молодець. Що ж, зараз виходить капітан команди, після мене закриває цей батл Юлія Зорі. Зустрічайте. Юху! Чи вона ходила в школу брейк-дансу, я не розумію. Що ти трошки застряли? Що це? Одразу видно, була в фіналі танцювального шоу. Та-та-та. Навчилась, видно. Лесь. Нам ця підлога ще знадобиться. Як вона називається? Виключайте вже музику, гасіть! Я не можу, блін. Юлю! Чекаємо на танцполі. Я так сподівалася, що я будівельник, а я бі-бой, бі-гьол. Хто я? Бі-гьорл. Ні, ну якщо ми готові на все заради перемоги, то... Давайте підтримуємо Олічка, давай! Юльчик, давай! Стоїчка! Стойка! Стойка! Молодець! Оцінюйте, як хочете. Дякуємо, Владислав! Дякую. Було круто. Після виступу жіночої команди мені залишається трошки віддихатись. І оголосити завдання чоловікам. Чи знали ви, що заради здоров'я та краси жінка готова на все, навіть літати? Що доведеться зараз робити вам, шановні чоловіки? Для того, щоб повністю дати зрозуміти вам, що ви будете робити на цій сцені, я запрошую фітнес-інструктора з флай-йоги Ірину. Зараз
зараз ця неймовірна красива дівчина покаже вам три асани з флай-йоги. Бажано їх запам'ятати і відтворити. Скільки незнайомих слів в одному реченні. Я попрошу чоловічу команду підійти поближче, аби роздивитися всі асани. Давайте, мужики! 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 Щось так млявить. Мужики! Мужики! Початок чудовий. Мужики! О, Боже, він вибухає! Хлопці, ви готові? Ні. Перша асана називається «Киця на підвіконні». Вам треба буде зробити найскладніше – відтягнути гамак вниз і поставити на нього ногу. Так, це легко. Далі, ви беретесь руками високо за гамак, лівий лікоть вперед. Розвертаємось спиною до гамаку. Піднімаємо ліву стопу на рівень з правим коліном. На цьому рівні відштовхуємо гамак. Звичайний вівторок. Сідаємо. Опускаємо праву ножку вниз. Потім праву ногу кладемо на ліву. Відпускаємо руку. Оце тут я впав. Тут я падаю. І тепер ви киці. Це підвіконня. Це підвіконня. Це підвіконня, а ви киці. Друга асана називається «Поза богині». Ага. Ага, ще ззаду. Ви стаєте спиною до гамаку. Гамак відтягуєте вниз до рівня з кістками тазу. Обіймаєте таз тканиною. Лягаєте на гамачок. Розкриваєте ножку в сторону. І це все на камеру, так? Дякую. А, так от воно що. Ізі кат. Розкриваємо руки і спіймайте баланс. Не запам'ятав, як як ноги закидували. Третя асана – це поза метелика. Повертаєтесь спиною до гамаку. Гамак розправлений. Просто, відтягуємо край тканини вниз. Застрибуємо тазом в гамак. Оце мені подобається! Оце по-нашому! Оце мені подобається! Тепер вам треба поставити п'яточки в тканину. Коліна всередину полотна. Ви просто не розумієте, мене током б'є там. Встаєте. Колінки впираються в полотно, ви стоїте на колінах. Потім відпускаєте одну руку, виводите полотно вперед. Ну, тут все просто. Да. Та ні, це просто. І іншу. Елементарно. Це метели. Виглядає дуже Браво! Просто. Впевнений, що ми впораємось. Ірочка, супер! Я, в принципі, навіть не хвилююсь! Не хвилююсь я взагалі! Не хвилююсь! Добре. Так, пам'ятаю. Значить, беремо повище. Закидуємо ногу. Ще й повище. Це вірно. Ліву. Виходить, вау! Все, я виконав? Ні. Це легко тримати чи ні? Так. Отак робимо. О, дивися. Кішечка пішла. Спусти канат між булок. А тепер треба ліву ножку покласти направо. Щоб краще тримати. Ліву ножку направо. І відпустити ручки. О! Швидко, камера, швидко! Ну і що? Хто казав, що я не впораюсь? Майже Майлі Сайрус. Ну непогано, непогано. Це було прекрасно. Тепер богиня. Богиня. Так. Беремо гамак і відтягуємо до кісток тазу. Так. Так. І що, я закидаю ноги через гору, так? Через сторони. А можна допомогти чи ні? Ну так. Тихо. Це такий, знаєш, спартанець, якого згори скинули. Хоп! Так. Так. Красава! Yeah! Ну, як то кажуть, все не дарма в цьому житті. Зараховано є, так? Так, зараховано. Метелик. Повертаємося спиною. Застрибуємо. О, клас, можна не стрибати. Все, там і залишайся. Так. Треба вийти в вертикаль. Вставай, виходь в вертикаль. І встати на колінки. Зараз вже щось. Є. І тепер розкрила, крила метелику зроби. Господи, він зараз порве те полотно. Це схоже на курку на грилі, знаєш? Та я зараз себе порву, Леся. То, що полотно, то таке. То, що себе, то таке. Ну, це майже воно. Добре, отак. Це метелик на льоту. Летюча мишка. Слухайте, ну ваш брейкданс, ваш отой брейкданс, звісно, це тупо, дай пульс, дитяча лепетня якась. Для виконання трьох асан я запрошую на середину нашої студії прекрасного
Подивись на лухове. Чемпіона з флай-йоги Тарас Цимбалюк. А не зрозуміло, куди вона дивиться в окулярах. Вона в окулярах не видно. Вона взагалі з закритими очима казала. Будь-яку ногу може закидувати. Так. Закинемось цю. Опа. Хорош. Ого. Непогано. Непогано. Лівий лікоть вперед. Зачекай, це ж йога. Йога. Якщо йога, це треба все повільно робити. Правильно? Опа. Хорош. Так, опа. Хорош, братику. Молодець. Ручки відпустили. Є! Супер. У конкурсі перемогли. Але тримається. Піймали кайдаша, як то кажуть. Асана номер два. Богиня. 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 Що робить? Тримай так, щоб обережно, лягай потихеньку, щоб воно не сповзло. Отак, так? От, ноги закидаєш. Оп, так. Так. Тепер отак, типа? Так. І отак от. О! А. Майже шпагат. Ну, чим не богиня? Метелик. Асана номер три. Застрибуй в мішок. Давай. А мішок ноги витримає? Туди, трикутником їх. Носочки мають виглядати трошки з гамаку. Тільки ж не впади обережно. Тарас, ти можеш стояти ногами, до речі. Щось рветься, але це не гамак. Зараз висунеться ще трошки. Ні, Тарас, один в один. Тарас, в Корсуні ти вже топовий тренер. Знов стопи заховались. Ой, Боже, так хтось, та витягніть його звідси. Нормально, час є, братику. Шановна богиня Тарас Цимбалюк, час вийшов, дякую. Так, я такий поняв. Ну я намагався. Ні, все чітко вийшло. Ой, пацани. Супер, красава. А поки до павільйона шоу «Хто зверху» під'їжджає евакуатор. Сергійко, іди покажи клас або... Або... Не показує нічого. Облажайся ще більше. Киця на підвіконнику, так? Так. Давайте підтримаємо. Тарас, після тебе воно щось не працює. Да, трошки розтягнувся. Це тобі не інтерв'ю, брати. Так, поки все правильно. Я зразу думаю, де там татамі. Лівий лікоть вперед треба вивести. Це сфінкс на підвіконні. Рукою лівою тримайтесь над головою. Що ви кажете? Я не чую. Ліва рука над головою. Студія пливе трошечки. Так, добре, тепер права нога піднімається вище. Добре. Тепер вам треба ліву ногу зверху на праву покласти. А правою рукою тримати. Права рука до лівої. Не буде цього. Давай. Оп. Ля, який клас! Хорош! А як тебе розпустити? Ручки в сторони, ручки обережно, в сторони. Обережно, полегенечку зараз ручки розкриваємо. Спіймайте баланс. Бачите, ви так вчепився, молодець. Він зробив це. Красава! А зато як ефектно, як це було ефектно. І соскок гімнастичний, все чітко. Так, я думаю, другу не треба робити. Треба, давай. Богиня. Богиня, це я. Це занадто низько. Чекайте, я пробую знайти, де мій таз. Не відпускайте ручки, внизу тримайте їх. Ого. Ну, не настільки вище. Тихо, обережно. Голова. Тепер нам треба ноги розкрити в сторони. Треба повиснути на полотні. Ну, я вишу. А це також богиня. Не туди ноги, не туди, ви зараз випадете. Обережно. У мене свій стиль. Боже, богиня жаба чи що це? Я щось не можу. Що це? Не туди ноги просто. О, вау! Браво! Клас. Давай, Лихова, останнє твоє па. Що я хочу апгрейднути останню позу. Не треба, ще Арам буде приймати участь. Посікайте. О. О, друзі, давайте трошечки підтримаємо. Давайте підтримаємо. Австралійський метелик, оцей великий такий цей. Музики і метелик. Закриває сьогоднішній чемпіонат з флай-йоги імені Богдана Шелудяка Арам Асанович Арзуманян. Давайте, музики. Арам. Ох! Ляха, як сестрю, дайте мені штангу, будь ласка. Спочатку нога. Треба сюди її підняти ще. Опа! Дякую за те, що мою висоту обрали. Так. Піднявся. Ох ти ж.
Лівою рукою за... Ага, чик. Мене зараз укачає. Тут треба було не тільки мати класти, а ще й пакети. Так, так, так. Тримай руку, не відпускай. Ні, не ще чуть. Вирівнюйте праву ногу повністю. Ні, ну вірменська флайога, ну, це, вже... звісно, в тебе ліву в крові. Ногу теж. Та вона звідти і пішла. Ліва зверху направо. Права рука над головою. І ручки, оп. І відпустити руки. Розвели свої рученятоньки. Раз. Це було шикарно, шикарно. Так, ходімо далі, богиня. Пам'ятаю про поперек. Над м'язом. Ні, не на сідниці. Ловить. Фу. Оп. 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 О. Аба. А. Так. Оп. Я вам що тут? Майстер спорту! Вау! Паверліфтингу! На десерт залишили, да? Така вишенька на торті. Ну тут в мене навіть немає слів. Я вважаю, що це буде найелегантніший метелик зараз. Махаон, так? Чи як воно? Метелик, метелик. Отак. Трошки глибше застрибніть тазом гамак. Обожнюю трохи глибше. Є, отак нормально? Так, ви казали це, тут... Це висить зараз як ворог в баби з сиром тако під столом. І вона його сіджує. Ви молодець. А тепер руки, я не пам'ятаю. А руки мають передні... Да, оце полотно тримати. Підтягуємо себе руками, так, щоб таз був між коліном. Зарахуй. Ви дуже близько до метелика, чесно. Найближче. Отак? З усіх, так. Так. І друге. О! Я ж кажу, дивись. Найфілігранніший метелик. Молодець! Так. А ви що думали? Дворазовий чемпіон України? З пауерліфтингу. А як тепер звідси? А. Це було браво! Чудово. Браво. Браво. Ну все, вставай вже сюди. Ти молодець. Хороший, красава. Ми дякуємо інструктору з флай-йоги і Ірочці. Ірочка, дякуємо вам. Дякуємо, дякуємо. За прекрасне виконання асан і за те, що показали нам, що це таке є та флай-йога. Ні, ну Бодя, важко першому. Пане суддя, пані суддя, ви на шторі... Чекайте, я зараз вилізу з гамака. Дівчата, починаємо з вас. Таяна. Да. Я зараховую вам... Всі три елементи і даю вам бал. Клас, дякую. Браво. Інно, не даю вам бал, не заслужили, вибачте. Це? Юлія, на жаль, не зарахую вам бал, тому що два елементи дійсно були не зроблені. Хтось проти, вона ж не просто так казала, що вона думає, що вона будівельна. Перемога, якщо не йдеться про Україну, тому, будь ласка. Леся Нікітюк. Йоу. Пане суддя. Власне, якби Леся Нікітюк не танцювала брейкданс, виходив чомусь стрип. На жаль, теж не зараховую вам бал. Богдан. Так. Ну, в принципі, в мене до вас претензій немає. Ви зробили всі три елементи правильно. Браво. Це бал. Ну, під таку інструкцію. Ні, ну, під таку інструкцію. Тарасе. Я. Гарний початок. Але третій елемент... Насправді вас підкачав. Не зараховую вам бал. Сергію! А давайте до Арама перейдемо одразу. Ні, Сергію! Не зараховую вам бал. Чому? Як це було красиво. Чому? Але це було дуже красиво. Дякую. Отже, Арам, перший елемент ми переназиваємо. Тепер це мохнатий орел на підвіконні. І я його зараховую. Другий. Зараховую, бо цей елемент називається вірменська богиня. І третій. Кажан або метелик, що не замерзне навіть взимку. Теж зараховую! Перемога чоловіків! 2-1! Хто? Я протестую! Я протестую! Якби нам така інструкція була! Пане суддя, стоп! Стоп! Знаєте, що я вам скажу, пане суддя? Кажіть. Нічого. Дякую. Ми переходимо до бонусного запитання. Глядачі все бачать, вони бачать справедливість. Несправедливо взагалі. Да. Все, ви скільки відсотків жінок за терпінням очікують на дзвінок чоловіка, якому сказали «не дзвони мені більше». Дякую. Не дзвони мені, але чекає. Скільки чекають? Ну, я думаю, половина точно так чекає. Як ви думаєте? Відсотків 30-40, я думаю. Да? Менше. Давай. Да, 45. Я думаю, що більше. За каденції сивочолого гетьмана Сергія Дмитровича Притули такого слухайте, при не було. Лесь. А вона потім тебе ще й заблокує.
по-любому. І буде чекати, поки ти добре, з лівої сторінки напишеш. Добре, давай 56. 50, давай 59. Давайте 62. Давай. 62. Вже 62. Все? 62. Той, як скажеш. Той накачався. Давайте, відповідайте на запитання. Скільки відсотків, добре, якщо ви розчули запитання? Від нашої давайте команди сьогодні відповідає Тарас Цимбалюк. Я думаю, що це приблизно, де 62 відсотки. 62 відсотки. Я приймаю цю відповідь. Увага на екран. Хай вам не пощастить. Дякую. Суддя вам. Є. Хтось... Сюди, сюди. Красава. Сюди, сюди, сюди. Вони знову виграли. Ми просто відгадали. Мужики! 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 Пане не найсправедливіший суддя, скажіть, будь ласка, що там по грошам? 8 тисяч дівчат, чоловіків вже 6 тисяч гривень. Та слухайте, ну 6 тисяч вже це майже 8. Там де 6, там і 8. Де 6, там і 8, я вам клянуся. Ну, дівчата на відео. Ні, нормально, рішаємо любі питання. Моч, моч, да, да. Хто ж частіше бреша, чоловіки чи жінки? Зараз ми це дізнаємось у раунді «Правда чи брехня?». Правила конкурсу цього дуже прості. Двоє учасників від кожної команди виходять на цей подіум, стають одне напроти одного і розповідають про себе якийсь факт. Стоїть, значить, навпроти того учасника інший учасник, таку табличку тримає і не показує, уважно слухає і має вгадати, правдивий той факт чи брехливий. І коли він називає його, то інший учасник тако повертає табличку на камери, тим самим підтверджує свою правду чи свою брехню. Та давайте я вже просто покажу, щоб всім все було зрозуміло. За вгадану відповідь команда отримує один бал. Давай. Таяно, я викликаю тебе. Ось тут якраз перед рисочкою. Так. Ой. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ну що, хто почне? Я думаю, що дами вперед. Я? Угу. Чи правда, що я була співавторкою пісні Лесі Нікітюк «Ями»? Я думаю, що це брехня. Ні, десь мені всередині щось підказувало, що то правда. Але казав я не так, як мені підказувало всередині. Ну добре. Чи правда, що одного разу після моєї сторіс мене спіймали у місті, посадили в багажник машини і вивезли на склади? І пробув я там цілий день. На які склади? Просто склади, там, де... Просто да, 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 там, де зберігалися різні там шини, покришки і все інше. І везли мене так, що прям всі боки повибивав. Неправда. А я думаю, що правда. Але було це у кіно, в якому я знімався, де грав сам себе. В тому одному кіно. Любов, кіновагери, треба уточнення робити. Лесь, а в якому кіно ти знімалась? Нагадай. Зрозуміленько. В еротичному, я такого прям там, такого. Кіно під назвою «Життя». Кіно про спасибо життя, яке ще нормально, не вийшло. Нормально, розігрілись. Все зрозуміло, так? Хорош, да? Хорош, так. На подіум запрошується капітан команди Лесі Івана Нікітюк і ото його Карпик. Ото його Карпик. Якого вже пора підсікати. Я вже трошечки навіть лосось. Ото красивий дзеркальний карп. Сергійко. Ховай, Сергійко, ховай, видно. Ховай, бо бачить я весь тобі зал. Скажу, це ти не про табличку? Та, Леся Іванівна, чи то збіг, що ви вдруге мене кличете на той раунд? І ж минулого разу ви мені тут втирали про Боба Марлі і його сина. Ага. І що? І що? Та не вгадав. Не вгадав? Не вгадав. Давайте ви почнете цей раз. Чи правда, що в мене був секс з Богданом?
Чи правда, що в мене був секс з Богданом? З ким? Богданом. Дивіться, я можу уточнити, чи мова йде про мого шикарного, неймовірного, сексуального капітана? Ага, з будь-яким Богданом. Від Хмельницького до... Да, діапазон трошки великий просто. Ні, окрім маршрутки, давайте так. Я думаю, ніякого сенкса у вас з Богданом не було. З Миколою? Може. З Ігорчиком якимось? Вірогідно. Чи фігурували Тараси? Цілком можливо. Богдана там не було. Хіба... А от і був Богдан, і був в мене з ним секс. Дякую. Отак. А так можна було? Так можна було. Добре, в мене є історія. Давай. Ну, по-перше, не можу просто переварити попередню інформацію. Чомусь картинки починають спливати у мене в уяві. Ну, так от зробимо. Дивіться, значить, була така історія. Так. Почав я якось знімати YouTube-проект. Угу. Інтерв'ю брати в людей. Угу. І було в нас одне інтерв'ю. Угу. Де наша знімальна група так загубилася в лісі настільки глибоко, що нам довелось викликати ДСНС. Дивись, от я знаю, що хороший інтерв'юер зі своєю знімальною групою, угу, коли виїжджають на те чи інше інтерв'ю, то інтерв'юер тако йде і ззаді тако кришечки хліба лишає і за ним йде. Дивіться, ви правильно сказали, хороший інтерв'юер. Я думаю, що це правда. Та. Та. Але так, що аж ДСНС. І ви тако доставали телефон? Та. І писали інтерв'ю? На телефон. На телефон. Ага. Без них всіх. Ага. Це правда. А, там ще секс з Богданом був. Так, дивіться. Це, по-перше, брехня. Як підозрює ваш секс з Богданом. Але, дивіться, історія була в наступному. Ми попхались за Марком Куцеваловим, знаєте такого? Знаю. Попхались за ним на Говерло. Марк гроші збирав, а ми за ним попхались інтерв'ю писати. Тільки, виявляється, у Говерли є два боки. І я за Марком на Говерлу видерся, Марк на Говерлу видерся, а наша знімальна група чекала нас під Говерлою, бо видертись не змогла. Ну, так це правда. Ні. Бо вони загубилися. А вони не губились, вони просто стояли біля машини і казали, а ми поняли, що ми не піднімемося, і чекали вас внизу. Пане суддя, я буду подавати позов в Леді Гагу. Удачі вам. Все. Удачі вам, Леся Іванівна. Почекайте. Дозвольте все ж таки, незважаючи на наш міні-конфлікт, довести вас до оргазму. До вашого місця. Ну що, хлопці? Хто йде від вас? Поки що впевнено, Арам йдемо де? В нулі. Да. Yeah? Okay. Так. Арамчик, на тебе вся надія. Юлечка, підеш? Піду. Давай. Ні, ну якщо я... Юлія, зорій, ваші оплески. Якщо так, я куди? Виходить на цей подіум разом з Арамом. Дякую. Підходьте сюди, хлопці. Мені дуже приємно. Ближче до мене підходьте. Чекайте, щоб я не забула ще свою історію. Дякую. Ви просто не згадуйте мою бабочку. Юля, я можу тобі сказати так, як людина, яка його знає добре, він таке брехло просто. Не вір. Бреши, давай. Не знаю, чи вірите ви в таке, пані Юлія, але я одного разу був на сеансі, приймав участь навіть на сеансі з екзорцизму. Це коли... Я ж нічого не можу питати більше, тому я думаю, що це правда. Ну, що тут додавати? Реально екзорцизм? Так, це правда. Це реально правда. І я вам скажу, це був найсмішніший стендап в моєму житті. Ну, вигнали там злих духів. Нічого там не вигняли, просто побили бідного хлопця палками, включали музику, молитви і просто його били. Оце єдине, що я там побачив, і це було дуже смішно. Приходьте до психолога. Ваш психолог Юлія Ярославівна. Так. Чи правда чи брехня, що я настільки хотіла працювати на радіо, що коли мене взяли, я погодилася робити безкоштовно? Я знаю дуже багато таких подібних історій, насправді. Я думаю, що це якщо перша робота, наприклад, то так, це правда. Ага. Але я погано знаю ваш характер.
Я поясню. Я насправді не погоджувалася працювати безкоштовно. Я так раділа, що я навіть не знала, що мені за це готові платити. Коли мені сказали, чому ти не приходиш за зарплатою до бухгалтера, я кажу, а ви мені ще за це й платите? Тобто, виходить, що ви погодились працювати безкоштовно? Я не погодилася. Так, апеляція. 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 Получається, питання було, чи погодилась я. Ми так. Подаємо ви не знали, що там платять, тому ви погодились безкоштовно. Депіляція. І будемо говорити в присутності свого авокадо. Ніякої апеляції чи депіляції не буде. Молодець. Ну і закривають цей раунд «Правда чи брехня» Інна Приходько і Тарас Цимбалюк. Ваші оплески, виходимо на подіум. Та мені треба завжди брехню просто казати. Тарас, не вір їй. Тарасе, не вір. Окей. То актриса сильніша. Сильніша. Сильніша актриса. Два черкащанина вийшли, да? А хто перший? Хто перший, я, хто перший? А як хочете. А ви ночувачі. Давай. Давай. Ти перша. Я перша. Так, Тарасику, скажи на мені, як ти думаєш, брехня чи правда, що я є володаркою гран-прі фестивалю в Ужгороді «Карпатський словоблуд»? Рам. Словоблуд. Є така номінація? Ви десь так чули таку номінацію взагалі, словоблуд? Радитись з командою ніхто не дозволяв, Тарас. Точно, так, я забув правила, вибачте. Лесі Вальна, дякую, бо будь це ласка, вже не будь ласка. А, ви знаєте, Іночка, мені здається, що це все-таки неправда. Ой, Тараску, хоч і ви мій земляк, але це є правда. Це є правда. В 2010 році. Я виграла цей фестиваль, гран-прі. Мені подарували такого 15-кілограмового ведмедя з дерева. Досі цей ведмідь стоїть у мене вдома. А з чим виграла? Що ти там робила? Пародії? А що я ще вмію робити? Окей, так. Чи правда, що одного разу я приїхав на знімальний майданчик? Так. І зйомку зірвало те, що в кадрі почала народжувати коза. Так, ну на, я думаю, брехня. Знімальному майданчику всяке буває, всякі форс-мажори, назвемо це так. Так, Сергій, не підказуй мені. Я народжую. Ну я думаю все-таки, що це правда, хай буде. Коротше, ми знімали кайдашів, і тут у нас в кадрі є корова, там, коза, свині. І тут оператор починає офігівати, тому що в нас впала коза, починає кричати догори ногами, і хоп, починає в секунду буквально плакати молоде козеня, яке тільки народилось. Ну, так що ти вгадала. Цікава історія. Да. А звукооператор цей час тиша! Тиша на майданчику! Не народжувати! Пане суддя, так. А ви нам дайте грошей, бо начебто ми виграли цей раунд. У мене є претензія лише одна. До Юлії. Дякую, дякую, пане суддя. Юлія, ви пішли працювати безкоштовно і дуже здивувалися, коли вам я за це заплатили. Не вимагаючи зарплати. Я пішла на радіо працювати. Ми ви знаєте, Юлія, я перепрошую, але... Я забули, тут головний адвокат. Забули, що мій адвокат. Чоловік заслужений адвокат України. Тут заслужений суддя України – це я. Тоді ви засуджуєте все. І я зараз дійсно вас засуджую, тому що або некоректно поставлене запитання, або ваша історія суперечить. Так, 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 так. Я так теж вважаю. Вашій правді. Хоча на результат цього раунду це не впливає, 1-0 виграють дівчата. А ми що, ні одного не вгадали? Ні, ну це якийсь, я не знаю, що це таке. Це просто підстава якась. Я в шоці. Неочікувано, я думав, що ми щось вгадали. Може, зараз ще один, а потім фінал. Богдасику, а правда, що ти зараз зачитаєш мені бонусне? Та можу зачитати, якщо попросиш сильно. Правда. Добре. Скільки відсотків чоловіків абсолютно байдужі до футболу? Ой, багато. Ой-ой-ой. Я знаю багато. Багато. Ой-ой-ой. Але хочеться відмітити, як пан суддя виступив в ролі авокадо в цьому раунді на нашому боці. Так, це дякуємо. Це дуже приємно. За справедливість. Я ніби трішки гуакамолі з'їв. Реально, з тих чоловіків, яким на футбол абсолютно. Вже 50% є. Ну все одно ті, що люблять футбол, більше. Подивіться, скільки на стадіоні чуваків сидить. Не чверть. А десь тако 32.
буде і 42, і наші якби... Давай, 33. 38, тако б я б казала. 33, як Ісус. 36,6. 32,25. 32,25. 33, берем чверть. Чверть берем і не помилимось. І буде і 35, і це все. Добре, давайте. Дивіться, що я вам скажу. Я як капітан, який завжди відстоює права своїх дівчат, своїх гравців, своєї команди, коли хтось там десь звідкись, якийсь заслужений суддя, чиїх грамот ми не бачили, якого ми взагалі не бачили тут за 6 років, отако просто, тако зверху, за моєї каденції, тако ляп, кинув тінь на Юлію Зорій, на цю прекрасну жінку, цю прекрасну біографію. І от саме через це, я б сказала б 45%, а саме через це, що кинула тінь на Юлію, я скажу 25%. Будь ласка, увага на екран. Да, неповажне ставлення до судді прямо у залі суду. Для мене судді вже не існує. Для мене вже існує суддя. Лесю, то я не зрозумів, я вас надихаю чи дратую? Ой, ви просто, ви любов. Дівчата, бонус на 1000 гривень заслужено падає на ваш рахуночок. Дай Боже, дай Боже. Якась біда починається. 6 тисяч гривень чоловіків, 11 в дівчат. І ми її притримуємось. Ой, божечки, 11 тисяч. Ой, 11 тисяч. Ти, якби Леся от так не перебувала швидко, то може зараз би і не програла. Продовжуємо шоу «Хто зверху» і на черзі раунд номер 7 «Чоловік чи жінка». Нагадаю правила, зараз комусь з вашої команди доведеться лягти на ось цю скляну дошку і якнайдовше протриматись там, відповідаючи на мої запитання. Дошка буде змінювати кут нахилу, а ви маєте втриматись на ній, маєте давати відповіді на мої запитання. Увага, лише чоловік або жінка, тобто питання побудовані так, що ви відповідаєте або чоловік, або жінка. І при цьому не можна чіплятися руками за цю дошку, ногами, зубами і, дивлячись на вас, Сергій, окулярами теж. Я вибачаюсь, а чим тоді триматись? У мене тільки один варіант залишився. Прилипніть. Дуже слушне запитання, колега. Прилипніть і відповідайте. Він бачив, як коза народжувала один раз. До дошки йде Цимбалюк Тарас. Що мені треба? Розвиватися? Дивись, максимально, щоб ти прилип. Перше, що тобі кажуть, роздягнутись треба. Ну, понятно. Роздягнутися на дошку. Послухай мене. От дивись, зараз є тільки ти і я. Я і ти. Тобі треба прилипнути до дошки і максимально протриматися там хвилину. Угу. Ти хочеш бути одягненим. А ну, хочеш роздягнись, щоб краще. Ти хочеш бути одягненим, або хочеш зробити, як Леся хоче. Я не впливаю. Так, і що, я маю лягти Дарик, там десь? Так, так, будь ласка, проходь, лягай і жди. Зараз побачимо, скользкий ти тіп, Тарас, чи ні? Опа, так, як же тут учепитися? А він вже почав. Лягай вище, Тарас. Увага, я попрошу тиші. Час пішов. Автор п'єси Наталка Полтавка. Чоловік. Правильно, Іван Котляревський. Хто зображений на прапорі Сицилії? Жінка. Правильно, голова медузи Горгони. Хто заспівав «Червону калину» на Софійській площі? Чоловік. Правильно, Андрій Хливнюк. Фраза з фільму «У джазі тільки дівчата, я не можу бути твоєю дружиною, бо я…» Чоловік. Вірно, на чию честь названий піратський прапор? Жінка. Неправильно, чоловік Роджер. Хто забрав Кая у Герди? Жінка. Правильно, Снігова королева. Кого першим нагородили відзнакою Герой України? Чоловіка. Вірно, Бориса Патона. Якої статі український кіт-блогер-мільйонник? Чоловіче! Кіт Степан, вірно. Чиє викрадення стало причиною Троянської війни? Жінки. Вірно, Єлена. Перший президент України. Чоловік. Вірно, Леонід Кравчук. Ра в давньоєгипетській міфології – це? Чоловік. Вірно, Бог Сонця. Крас! А тепер я попрошу зняти мене. Оце краса! Зніміть мене на кран. Зніміть мене на всі камери. І просто зніміть мене звідси.
Поки Леся відходить ще від Тарасового торсу, який у нього ховається якраз під футболку, Лесь, ну це видно по твоїх очах. А що тобі видно по моїх очах? Я хочу покликати сюди чарівну Інну. Це він мені мстить. На цю Інуля, давай. Феричну поразку. Ти зможеш, ти зможеш. Чоловіка по жінка, чоловіка по жінка, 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 чоловік. Опа, опа. Зараз не бійся, вона трохи похитнеться, просто так впевнено на неї ставай. Давайте підтримаємо Іночку. Іна, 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 чекай. Іна. Між ноги отак, так. Як це тако? І вище підніми сукню там, де... Ні, то занадто високо, Тиля. Ні, з передньої частини, щоб ніг було більше голих. Іна, ти не про те думаєш зараз. Тобі максимально довго треба на ній втриматись. Ти готова? Навірно. Та тоді ми починаємо. Пальцями на ногах. Хто заснував Київ? Чоловік. Правильно, Кий. Марко Вовчок. Це? Жінка. Правильно, Марія Вілінська. Хто є господарем пса-патрона? Чоловік. Правильно, Михайло Ільєв. Якого роду слово «івасі»? Жіночого. Правильно. Хто написав мелодію «Щедрика»? Чоловік. Правильно, Микола Леонтович. Покровитель полювання в грецькій міфології? Жінка. Правильно, Артеміда. Хто створив Google? Чоловік. Правильно, Ларі Пейдж і Сергій Брін. Найпопулярніший ютуб-блогер світу? Чоловік. Правильно, Містер Біц. 157 мільйонів дописувачів. На гербі Литви зображено? Жінка. Ні, чоловік, лицар. Кому належать рядки «Ти знаєш, що ти людина»? Жінка. Неправильно, Василю Симоненко, чоловік. Якої статі Спанч Боб? Тримайся. Чоловік. Правильно. Хто? Ноги не вдарилась. Ні, це було мощно. Це точно, це точно достойно оплесків. Молодець! Інна Безколочко. А затяжки, да, затяжки залишились. Ти так додому заходь, отак. Одразу, чоловіку, дивись, я була на зйомках. Я так після проб виходжу, ребята. Я був на цих пробах. Ой, ти моя рибочка. Просто коротко, пане суддя, жіноча команда виграла. Чи як завжди ні? В сенсі, як завжди ні, якщо жіноча команда перемагає 11-6 в тисячах гривень. Я не розумію. Не спішіть радіти. Тепер до результатів саме цього конкурсу. Тарасе, неймовірно, круто, я не побоюсь цього слова, красиво та ще й розумно. 10 правильних відповідей. Я знала, я їх зачитувала. Інно. Це я його вибрала. Ви насправді дали 9 правильних відповідей, і це перемога чоловіків на один бал. Одне. Не скільки? Одне. Ну, 10 було. Мужики! Ой, нема що казати. А не вмієте ви радіти чужій перемозі? Скільки відсотків жінок образяться, якщо скажуть коханому, нічого мені не даруй, а той візьме і не подарує? Стогопа! Так, ну дивіться, відсоток, відсоток не маленький. Це реальна психологія жінки і чоловіка. От чоловікові треба казати. Що ти робиш? Просто прямим текстом. Я думаю, що вони образились би, але б цього не показали. Звичайно. Так. От. Але потім би... Була би помста. Да. О, ну, ладно, давайте. 65. Добре. Гаразд, щось велике має бути. Гаразд. 64%. 64%. Підтримую. Так? Окей. Капітан. 69 сьогодні взагалі не буде, так? Добре. Ми думаємо, що це 69% жінок ображаються на своїх чоловіків за те, що... 69% я приймаю цю відповідь. Увага на екран. Ти хотів 60. Я за легке запитання вибрала, але все одно дівчата виграють. Ха-ха-ха. Перед фіналом у чоловіків 9 тисяч гривень, в дівчат 11. Нормально. Мужики! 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 And the final round. Ми зможемо. Добре. Ми чемпіони. Пам-пам-пам. Готувалися і...
А що, Богдане, фінал? Фінал. Я тут подумала, а не сходити б нам з тобою в ліс? Лесь, з тобою хоч на край світу. А давай і команди з собою візьмемо. Давай, то в ліс? В ліс. Давай погриби. Давай погриби. Правила дуже прості. За 90 секунд кожна команда збирає гриби у цей великий кошик, до якого всі ми четверо прикріплені. Хто назбирає більше грибів, той і виграє фінал. Готові? Готові. Точно готові? Точно. А ви готові? А може ви якось без нас сходите по гриби? Ні, ми хочемо з вами. Час пішов. Сідаємо, пацани. Розпліва! Ні-ні-ні, не на... Швиденько. Не на сраку ж сідаємо. Встанемо, пацани, на картани, на картани. Хто там сів? Тарас, вставай. Стоїмо. На мене, всі на мене. А ні. Тарас! Стоїмо! Вон де багато грибів. Швидше, сюди. Бери. Арам, хватай два гриби. Арам, давай. Є. Я один. Дівчата, стоїмо. Глядь на всі грибів. Ідем за мною. Стоїмо. Присідай, я ногою. А, ні, руками. Давай. Тарас, давай. Я не бачу, тут же немає її. Нема грибів. Давай, стоїмо ще. Хочу ще. Вон я. Є. Стоїмо. Ну, непогано. Так, ручки тримаємо при собі. І більше грибочки не закидаємо. Знімаємо корзини. Знімаємо, пацани. Йо. Нормально. Давайте піднесем корзину. Треба було так просто вперед, дівчат. Давайте допоможу зробити. Вам. Перебиваю. І заодно подивимося. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 65, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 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
66 ти накинула один точно, я бачив особисто, тому 66 так, дівчат. Так. Ну, накинула, правда. Що я там накинула? Ми. 67. Рахуємо ми. Що я накинула? Я тобі зараз накину. А я відповідати так не буду. Це тобі. Рахуйте, рахуйте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири. Але ж старалися. Два гриба. Пане суддя, нагородіть кращих грибників, будь ласка, України.
Отже, рахунок 64-66 на користь дівчат, але... Леся Іванівна, все время але. Мінімум двічі ви знімали кошик з плечей. Випригувала, випригувала. І підбирали гриби вільними руками. Було. Це було порушенням правил. Перемога чоловіків! 18 тисяч гривень на їхньому рахунку! Нарешті справедливість взяла гору. Так, різні ми. Ми різні, всі різні. Але разом ми сила, тому що ми мужики! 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 Є! Це був новий канал. Хто зверху?